добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. Перше золото України на Олімпіаді в Токіо. Жан Беленюк став чемпіоном з греко-римської боротьби. У фіналі категорії до 87 кілограмів Беленюк впевнено переміг угорця Віктора Лорінца 5-1. Інший наш борець греко-римського стилю Парвіз Насібо виграв срібну медаль. Бронзу у боротьбі здобула і Ірина Коляденко. А наш дует в артистичному плаванні Марта Федіна та Анастасія Савчук також виграли бронзову медаль. Таким чином, на рахунку наших спортсменів 11 медалей – золото, 2 срібла та 8 бронз. Білоруські спортсмени залишають країну. Виїхали вже кілька, кажуть, небезпечно. Христина Тимановська, до якої прикута увага останніми днями, вже в Польщі. До Варшави спортсменка летіла через Відень. З міркувань безпеки їй в останній момент змінили рейс з Японії. Нагадаю, Польща надала легкоатлетці гуманітарну візу. Її чоловік отримав такий же документ. Він утік з Білорусі до України після того, як Тимановську намагалися силоміць відправити на батьківщину через критику спортивних чиновників. Про своє бажання залишитися в Німеччині з міркувань безпеки також оголосили легкоатлети Андрій Кравченко та Яна Максимова. А білоруський тренер з гандболу Костянтин Яковлєв виїхав до України. У червні він відсидів 15 діб за участь у масовому заході. Українські правоохоронці мають забезпечити додатковий захист білорусам, яким може загрожувати небезпека. Відповідне доручення СБУ та МВС дав Володимир Зеленський. В офісі глави держави також повідомили, що президент очікує всебічного розслідування обставин загибелі очільника білоруського дому в Україні Віталія Шишова, швидкої та повної перевірки інформації. Служба безпеки та Міністерство внутрішніх справ України повинні вивчити всі ризики та забезпечити захист білорусам, які прибули до нашої держави впродовж останнього року і яким можуть погрожувати через їхню політичну або громадську діяльність. Заходи триватимуть до з'ясування обставин загибелі Віталія Шишова або до усунення усіх загроз для білоруських громадян на території України. Президент очікує усебічного і швидкого розслідування з регулярним інформуванням суспільства щодо прогресу слідчих. У Києві чоловік прийшов до Кабміну з гранатою. Все сталося близько 10-ї ранку. До будівлі уряду увійшов невідомий, дістав вибуховий предмет. Чоловіка затримали. Хто він і чого хотів, знає Олег Корнієнко. Мужчина, пожалуйста, успокойтесь. Давайте, все ж проблеми можна вирішити нормально. Кремезний, роздратований, з гранатою в руках. Він вривається в будівлю уряду і вимагає негайно всіх вивести. З чоловіком розмовляє працівник Кабміну. Однак підривник риторику не змінює і обіцяє все підняти у повітря. Тим часом на вулиці сотні силовиків із спецслужб. Вони оголошують спецоперацію. Будь ласка, зійдіть з проїжджої частини на тротуар, на тротуар. Вести перемовини з силовиками чоловік відмовляється. Тож до будівлі викликають його знайомого, волонтера Василя Олексюка. Півгодини і спецоперація завершена. Без жодного пострілу і штурму зловмисника затримують. Враховуючи його і поранення, там, і враховуючи його сьогоднішній такий побутовий рівень життя, він порушив закон. У самій же поліції небагатослівні. Кажуть, будівлю захопив ветеран АТО. Він пройшов горнило війни і має дві контузії. Причини захоплення будівлі поки невідомі. Мовляв, жодних конкретних вимог колишній військовий не озвучував. У нього в руках була граната бойова, яка могла теж нанести шкоду і людям, і державній будівлі. Ніхто не має в цій країні порушувати закон, тим паче брати заручників або погрожувати зброєю і боєприпасами. За попередніми даними, затриманий це колишній сапер батальйону «Айдар» Володимир Прохнич. Він працював на СТО і мав не лише психологічні, але й матеріальні проблеми. Він службу вже закінчив вже декілька років. Він відвідує якісь реабілітаційні центри для воїнів АТО? Іноді ми допомагаємо йому. Нині чоловіку загрожує до 15 років тюрми. Його звинувачують за кількома статтями. Статус ветерана АТО його не врятує, заявив у МВС. За словами міністра Дениса Монастирського, перед законом всі мають відповідати однаково. Бо у разі вибуху постраждало б сотні людей. Олег Корнієнко, Роман Щербаков, «Факти», ICTV.
У світі не відступають спека і вогонь. На півночі Греції в місті Лангадас зафіксували плюс 47 градусів. Берегова охорона допомагає з евакуацією мешканців островів, які, щоб врятуватися від пожеж, втекли на пляж. Допомагають в евакуації і приватні човни. Через лісові пожежі з передмістя Афін евакуюють людей, бо вогонь підійшов надто близько до помешкань. Грецьку столицю затягло димом, спалахнуло і в Албанії. Горять ліси на півдні поблизу міста Гірокастра. Першою жертвою стихії в країні став літній чоловік. Його дружина зазнала опіків і зараз в лікарні. Вогонь складно побороти через вітри, які збільшують площу горіння. Понад 550 гектарів території палають у Хорватії. А в Туреччині полум'я намагаються приборкати вже 8-й день. Ще один великий осередок займання виник у провінції Мугла. Селяни залишили домівки та намагаються врятувати худобу, а також допомагають пожежникам гасити. У Сибіру пожежі розійшлися на майже мільйон гектарів. Влітку 2021-го по всьому світі фіксують аномальну спеку. Я думаю, що основна проблема – це зміни клімату. Ключ до розуміння всіх цих небезпек, я маю на увазі урагани, посухи, аномальні хвилі тепла, у міжнародній співпраці. Ми повинні взаємодіяти на міжнародному, регіональному, місцевому рівнях, аби розробити плани дій протидії усім цим лихам. В Україні зростає кількість хворих на коронавірус. За минулу добу майже 1000 нових випадків. Померли 43 пацієнти. Це найбільше за останній місяць. Одужали 570 людей. Найбільше інфікованих у Києві – 236. Близько сотні у Донецькій, Харківській, Херсонській та Дніпропетровській областях. У 5 областях динаміка рівня госпіталізації перевищує показники, встановлені урядом для зеленої зони. Це Донецька, Закарпатська, Хмельницька, Рівненська і Тернопільська області. Остання має найвищий показник. Він сягнув майже 173% при нормі 50. Ймовірно, ці області перейдуть у наступну епідзону. Щоб зупинити нову хвилю пандемії, треба активніше проводити вакцинацію. В Україні зробили вже 5,5 мільйонів щеплень, більше як 2 мільйони осіб повністю вакциновані. Світ входить у небезпечну фазу пандемії коронавірусу. Нова хвиля створює обставини для появи ще більш заразних та потенційно стійких до вакцин штамів. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на дослідження британських учених. Нині кількість нових випадків у світі в середньому 570 тисяч на день. Штам Дельта, за даними ВОЗ, зафіксували вже в 135 країнах. Новий рекорд заражень у японській столиці. У Токіо 4166 інфікувань за добу. Тим часом у Великій Британії вже 90% дорослого населення мають антитіла до коронавірусу внаслідок перенесеної хвороби або завдяки вакцинації. Після липневого сплеску заражень кількість інфікувань у королівстві пішла на спад. У США, навпаки, нова хвиля набирає обертів. Влада наголошує, стрибок заражень фіксують у Штатах, де вакцинувалося найменше людей. Президент Байден розкритикував губернаторів за невтішні дані і закликав громадян робити щеплення. І повертаємося до подій в Україні. Володимир Зеленський нагородив дівчинку, яка врятувала життя 4 дітей під час повені на Закарпатті. У липні цього року селище Ясіня на Рахівщині, в якому жила хоробра школярка, накрило водою. Дівчинка не розгубилась, вимкнула електрику в будинку та відвела свого 7-річного братика та ще 3 сусідських дітей на горище. На той момент рівень води вже сягав метра. Факти розповідали про маленьку героїню. Президентське подружжя запросило родину Тетяни Тулайдан до столиці. Володимир Зеленський особисто вручив медаль за врятоване життя. Окрім нагороди, юні рятувальниці подарували скрипку, адже дізналися, що Тетяна займається музикою. Дружина президента подякувала батькам дівчинки, бо певна, такі героїчні вчинки дітей свідчать про те, що вони мають гідний приклад у родині. Тепер рушаємо до Одеси, а саме до ринку «Привоз». Тисячі туристів у курортний сезон приїздять на відомий ринок, аби пізнати справжню Одесу. Тож, який він? Всім відомий «Привоз», розповість Назар Бурхан. Живий бічок, дівчатки, беремо, живий бічок. Беріть, молодий чоловік, бічок живий. «Привоз» – чи не найвідоміший ринок в Україні. Багатьох туристів вабить інтернаціональний колорит «Привозу». Адже тут пліч-о-пліч з українцями працюють молдавани, болгари, гагаузи, росіяни, вірмени та ще багато національностей. Тут можна почути і унікальну одеську говірку, послухати анекдоти та продегустувати їжу. Тільки зарвали, з поля привезли. Ой, ідіть, ищіть далі. Хороший буде? 100%, я вам даю, зараз перечку.
Та найголовніше, що на одеському привозі продукти справді значно дешевші, аніж на інших ринках. Тож кожного дня його відвідують тисячі людей. Тут можна придбати все, що завгодно, починаючи зі свіжовиловленої риби і закінчуючи ювелірними прикрасами. Всього багато є, все дешеве і дуже добре. Дешево, дуже багато риби. Вибір великий, дуже багато речей. Речі я на речах помішана. Я ще хочу приїхати. Для багатьох продавців привоз став невід'ємною частиною життя. Робота починається з 7 ранку, а закінчується о 7 вечора. Вночі працює нічний ринок, куди звозять найсвіжішу, щойно виловлену рибу. Продавці певні, що ринок користується такою популярністю, бо тут завжди можна купити все найсвіжіше. Наверно, такого нету. Ну, як у нас. Стільки риби взагалі, стільки продуктів. У нас тут все натуральне. Наверно, к этому і стремиться народ. Історія привозу налічує майже 200 років. Спочатку це був стихійний базар біля ринку, а вже в 1865 році почав своє існування як самостійна торгова площа. 2007 року тут побудували два нових корпуси – рибний та м'ясний. Привоз во многом мифологизирован, слишком раздута его слава. И на сегодняшний день мало что осталось от того привоза, которым он был даже в начале 20 века. Почему называется привоз? Потому что торговали привозным товаром с колес, там не было, собственно, никаких условий для торговли. Втім, є і зворотня сторона сучасного привозу. Нині це один із найбрудніших ринків Одеси. Ходячи між рядами, треба бути обережним, адже можна наступити в гнилі овочі чи в калюжу протухлої води. Часто в повітрі стоїть сморід. Також треба бути обережними зі своїми речами та гаманцями, адже тут процвітають кишенькові злодії. Та попри все, цей одеський базар, оспіваний у піснях та анекдотах, залишається улюбленим місцем торгівлі. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Гарного вечора і до зустрічі завтра.